Тобто варто не лише ходити на вистави як глядач, а варто долучитися до, можливо, якихось курсів майстер-класів, аби трохи попрацювати з тілом і вивільнити оцю негативну енергію або емоційні зажими, які сидять в кожній людині. Так, це правда. Я вважаю, що в першу чергу він лікує акторів. Тому що в нас актори – це самі розвеселі люди на світі. Вони ще в березні, за те, що працювали над виставою, вони дуже вільно себе відчували і в тілі, і в усьому. В мене сьогодні був тренінг по монологам, і ті учасники, які на нього прийшли, сказали, що це як психокурс. Вони після нього отак рухаються, їх нічого не стримує. Це дуже класна практика, і ми цим займаємося. Ми і курси зараз робимо. У нас є, до речі, курси для ветеранів і переміщених осіб, і травмованих. Це називається Relief Acting Workshop, акторські тренінги для полегшення. І вони українською мовою йдуть, тут нам вже не так важливо, щоб це було англійською. І ми їх проводимо безкоштовно для ветеранок, для ветеранів, для військових. І це крута штука, і вона буде дуже сильно потрібна, коли ми переможемо. І всі наші хлопці і дівчата повернуться, і треба буде щось робити з тими травмами. Бо те, що у нас, у цивільних травми, це не травми.